Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Які результати роботи учасників програми роздільного збору сміття та що таке екопатруль, розкажуть наші журналісти. Як працюється миколаївським бібліотекарем та чи конкурентно спроможні книгосховища з сучасним гаджетом? Далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. Покарання за неправильне паркування. Від сьогодні в Україні діють нові правила дорожнього руху. Подвійні штрафи очікують на водіїв, які паркуються у забороненому місці, а відтак створюють затори і небезпеку для пішоходів. За порушниками будуть стежити не тільки патрульні, але й інспектори парковки та відеокамери. Протоколи виписуватимуть за відсутності водія та залишатимуть на лобовому склі. Якщо машина припаркована на проїжджій частині, викликатимуть евакуатор, що відвезе авто на штрафмайдан. Тоді власникові доведеться сплачувати не тільки штраф, але й транспортування. І до інших подій оновлений логотип «Укрзалізниці» презентували в Києві. Далі матеріал наших колег зі столиці. Такий вигляд мають оновлені вантажні вагони. А ось пасажирські. На світлому тлі сині літери УЗ з боку смуги, які, за словами дизайнерів, символізують рух локомотива. А простір між ними – це нібито вікна, які зливаються в одно. Ми зупинилися на синьому кольорі, бо, по-перше, на будь-якому міжнародному вокзалі, коли прибувають поїзди, тільки наш синього кольору. Тому здалеку видно, що це український потяг. Логотип вибирали з 20 варіантів. Роботу над ним закінчили кілька діб тому. Логотип мав бути розроблений безплатно. Такі умови конкурсу. Хто хоче, погоджується, хто хоче – ні. Керівник «Укрзалізниці» Євген Кравцов розповідає, задля нового логотипа старі вагони перефарбовувати не будуть, щоб заощадити гроші. «Укрзалізниця придбає нові вагони, проводить капітальні ремонти, проводить планове перефарбування, заміни і так інше. В цьому процесі ми замінюємо логотипи. Окремо проводити роботи по, так би мовити, примусовій заміні логотипа ребрендингу ми не будемо». Логотип також з'явиться на формі працівників та на інвентарі. Поліна Рова, В'ячеслав Машковський. Новини на Першому. Миколаївська ТЕЦ продовжує підготовку до опалювального сезону. Тривають роботи на ділянках по вулиці Московській. Почався монтаж труби близько 80 метрів на вулиці Чкалової, 3 Слобідській. Роботи проводимуться і через трамвайний переїзд. Після цього розпочнуться роботи на проспекті Богоявленському. «82 тонни вторинної сировини за 3 роки. Учасники програми роздільного збору сміття у загальноосвітніх закладах презентували результати своєї роботи та відкрили 70 шкільних екопатрулів. Сюди ми складуємо пакети від соку. Його потрібно правильно скласти, тому тут є інструкція по правилу складання». Семикласниця Анастасія Кужільна розповідає про принцип роздільного збору сміття у своїй школі. «Я теж за те, щоб збирати сміття у такі контейнери, тому що це допоможе нашій екології. Люди стануть, у них буде більше здоров'я, більше сил, природі це теж потрібно, рослинам». У загальноосвітній школі номер 53 окремо збирають 3 фракції сміття – тетрапак, папір та пластик. «На базі нашої школи розміщені контейнери в 4 містах, в блоках младшої школи». «На базі нашої школи розташовані контейнери у 4 місцях, у блоках молодшої школи. Сформована група із учнів самоврядування, які розповідають дітям, як правильно збирати, як правильно сортувати, куди приносити і як впроваджувати це у домашніх умовах. І дітки поступово привчаються, приносять». «І постійно дітки приучаються, приносять». Загальноосвітня школа номер 53 – один із 70 навчальних закладів Миколаївщини, де практикують роздільний збір сміття. Цей екологічний проект триває 3-й рік, і в місті Миколаєві вже всі школи сортують відходи. «Взагалі за період проекту було зібрано понад 82 тонни вторинної сировини. Вже про це сьогодні трохи говорили, скільки ми дерев завдяки цьому зберегли. І також ще одним з результатів є те, що скільки учнів ми об'єднали.
об'єднали 17 500 учнів. Ми розпочали цей проєкт у 2016 році і мали приблизно 100 контейнерів всього на 4 школи. Зараз ми вже маємо 797 контейнерів. З нагоди річниці екологічної ініціативи організатори проєкту зібрали представників зі всіх навчальних закладів міста та оголосили плани на майбутнє. Серед них і організація 70 учнівських екопатрулів на базах миколаївських шкіл. Ми сподіваємося, що члени екопатрулів будуть проводити дуже гарні заходи, дуже корисні заходи у кожній з наших шкіл. Це будуть, починаючи з екопоказів різноманітних фільмів, там, наприклад, еколекції, ну і, звичайно, можна сказати, такого невеличкого патрулювання, роз'яснення серед учнів школи, як саме треба сортувати. Серед учасників зборів є вже ті, хто записався до екопатруля. Так, я хотів би стати патрульним. Тому що я вважаю, що це дуже серйозна справа, оскільки ми збираємо, розсортуємо мусор, який потім можна переработати і використовувати заново. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 30 вересня в Україні відзначатимуть День бібліотек. Про професію бібліотекаря ми поговорили з Ларисою Сидоренко, завідувачкою сектору Центру міжнародного партнерства обласної універсальної наукової бібліотеки. Лариса Сидоренко працює у бібліотеці з 96-го року. За фахом я бібліотекар. Чому обрала цю професію? Тому що мені порадила обрати цю професію моя мама. Тому що з дитинства я любила і люблю читати книгу, мати справу зі словом, художнім словом. Лариса каже, попри появу великої кількості сучасних гаджетів, бібліотеки не втрачають актуальності. Бібліотека, в першу чергу, це безкоштовність, це доступ до інформації, це консультації фахівців, які можуть надати консультації з пошуку інформації. Ми маємо не зупинятися на досягнутому, ми маємо рухатись вперед, впроваджувати щось нове, впроваджувати саме те, що потрібно нашим відвідувачам, дослухатися до них, дослухатися до їхніх думок, відгуків і реагувати на ці зміни дуже-дуже швидко і актуально. Сьогодні Лариса Сидоренко серед тих, кого відзначили до професійного свята. Бібліотекарів області зібрали у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. У Миколаївській області, не враховуючи шкільних бібліотек, функціонує 501 читальний заклад для дітей та дорослих. Ткаченко Наталія Віталіна, директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.